На Хмельниччині також ледь не дійшло до вбивства. Двоє чоловіків побили третього, потім роздягнули його догола, а одяг спалили. Ну а далі було найстрашніше. Жертву вивезли до безлюдного місця і наказали копати собі могилу. Чоловік копав, однак природа того дня була на його боці, земля виявилася сухою, тож зламалася лопата. Саме це і допомогло людині вижити. Про це за 15 секунд дочекайтеся. Це що, порізали? Це побили, порізали, там все побитими. Нога. Чим хотіли, тим і били. Тому що далі не пам'ятаю. Вивезли в посад, вибросили, забрали спортивні штани, тапочки. Ще пам'ятаю одне, що говорив, він до ранку дойде. Анатолію 44 роки, чоловік у реанімації. Кому за це дякувати, не приховує. Того дня зустрів двох знайомих, із якими раніше працював на будівництві. Спершу посиділи за чаркою, потім почалася сварка, що переросла у бійку. Потерпілий стверджує, його хотіли позбутися як конкурента. Щоб в руки більше інструменти не брав. Це конкуренти були? Ну так. Ну, били по руках кругом, так били. Все. Суперник. І що? Ну, це вони зі мною зробили. За один день роботи на тій хаті. Сварка почалася в цій літній кухні, потім кривдники разом зі своєю жертвою пішли до лісу. Там потерпілого розділи, а його речі спалили. Далі чоловіка змусили копати собі могилу. Врятувало те, що земля була дуже сухою і зламалося дві лопати. Я так думаю, що якщо сюди вони його вивезли, значить вони думали його тут закопати. Тим більше лопати мої були тут. Яма викопана, на що копати вночі яму? На кого копати? І ніч. Якби не ці корінці і не поломані рискалі, щоб я його, напевно, в останній раз і бачив в той день. Потім потерпілого ще раз побили, а наостанок вивезли його за межі населеного пункту і покинули помирати. Чоловіка знайшли лише через 12 годин випадкові перехожі. Ось тут на узбіччі автодороги Ярмолинці-Сатанів підозрювані залишили потерпілого, після чого він переповз автодорогу до даної калюжі, звідки попив води, і заліз от сюди в лісосмугу. І наступного ранку, близько 10-ї години, тут проїжджав автомобіль, і люди побачили оголену людину. Медики заявили, ще півгодини і людина померла. Чоловіка одразу поклали на операційний стіл. Хворий поступив в крайньо важкому стані. На нашій мові це відповідає критичному стані, коли пульсу не було, давлення не було. У нього був розрив тонкої кишки, перитонит розвитий каловий, забій головного мозку, множинні рани лиця, загальне переохолодження. Підозрювані одразу залишили межі області, однак їх таки вдалося затримати вже у Києві. В них був намір покинути, по-перше, Хмельницьку область з метою уникнення кримінальної відповідальності за скоєне. Ось. І таким чином, значить, виїхавши до міста Києва, вважали, що їх неможливо буде знайти і відповідати за дане кримінальне правопорушення. Затримані від коментарів утримуються і перекладають усю провину один на одного. Є чоловік, який все це робив, в нього беруть інтерв'ю. А ви нічого не робили? Ні. А що ви там робили? Тільки дивилися? В туалет ходив у ліс. Обоє чоловіків із тюремним минулим зараз на них очікує черговий термін ув'язнення – 10-річний.